Мільярдер і засновник компаній SpaceX та Tesla Ілон Маск потрапив під шквал критики через опитування у Твіттері. Там він виклав власні пропозиції, як досягти миру в Україні, і запропонував користувачам соцмережі висловитися за чи проти. Українсько-російський мир. Повторно провести вибори в анексованих регіонах під наглядом ООН Росія йде, якщо на це буде воля народу. Крим формально у складі Росії, як це було з 1783 року, до помилки Хрущова. Забезпечено водопостачання до Криму. Україна залишається нейтральною. Так або ні. Українські користувачі Твіттера обурилися пропозиціям Маска, а той назвав шквал твітів із критикою найбільшою атакою ботів, яку він коли-небудь бачив. Серед іншого, Маску закидають незнання історії та повторювання наративів російської пропаганди. Наприклад, Маск називає перехід півострова Крим до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки помилкою Хрущова. Прикметно, що так вважає і президент Росії Володимир Путін. А в 1954 году Хрущев зачем-то отобрал у России Крым и тоже подарил его Украине. Те, що передача Криму була нібито подарунком, це міф російської пропаганди, вважають аналітики Chatham House. Насправді рішення було спрямоване на поліпшення економіки півострова, яка тоді була у поганому стані через труднощі, зокрема із водопостачанням. Загалом же, як відзначає Chatham House, лише 6% задокументованої історії Криму припало на російське правління. Навіть за радянської доби Крим був українським довше, ніж російським. Після першої хвилі критики Маск виступив із новою пропозицією. Волевиявлення людей, які живуть на Донбасі та в Криму, має вирішити, чи є вони частиною Росії чи України. І знову Маск повторює російські наративи, на цей раз опозиції. Наприклад, Олексій Навальний у 2015 році в інтерв'ю швейцарському виданню Swiss.info сказав: «Я вважаю, що відправною точкою для розв'язання кримської проблеми має стати нормальний, чесний референдум під міжнародним контролем за участю як Росії, так і України з рівними можливостями для тривалої агітації». Але від цього подібні голосування не зроблять окупацію Криму чи Донбасу більш легітимною. Адже там досі перебувають російські військові, а великий відсоток населення був змушений покинути ці території через військову агресію Росії. Коментарів про це Маск отримав чимало. Президент Литви Гітенас Науседа також звернувся до американського підприємця. Шановний Ілоне Маск, коли хтось намагається вкрасти колеса вашої Тесла, це не робить їх законним власником автомобіля чи коліс. Хоча цей хтось стверджує, що обидва проголосували за це. Просто кажу. Угода про нейтралітет чи позаблоковість України могла б зупинити війну. Так ймовірно вважає Ілон Маск, адже саме це він пропонує як умову мирної угоди між Росією та Україною. Фактично цього ж Росія вимагала від НАТО до початку вторгнення – юридичних гарантій нерозширення альянсу на схід, який нібито все ближче і ближче підбирався до кордонів Росії. Насправді ж приклад Швеції та Фінляндії свідчить про зворотнє. У Москві безпосередньо у розширенні НАТО загрози не бачать. У нас нет таких проблем со Швецией и Финляндией, которые, к сожалению, есть с Украиной. В случае размещения там военных контингентов и инфраструктуры мы вынуждены будем отвечать зеркально. Ілон Маск також пише, що населення Росії в 3 рази перевищує населення України. І тому перемога України в тотальній війні нібито малоймовірна. Маск закликає, цитую, «шукати миру вже зараз». Аналітики доходять згоди, що Володимир Путін, попри поразки армії РФ на полі бою, не відмовляється від цілей захопити всю Україну. А нещодавно заявив, що нібито армія Росії, цитую, ще навіть не починала. Проте військові експерти вважають, що насправді мобілізація в Росії навряд зможе системно змінити хід війни. Незрозуміло, чи Путін справді помилково думає, що ці війська будуть ефективними і дозволять йому далі проводити наступальні операції. Я вважаю, що такі дії спрямовані просто на гальмування поразки і підтримання російських позицій. І Кремль явно розраховує на те, що Європа почне замерзати взимку, через що допомога для України може зменшитися. Нагадаю, що в лютому Ілон Маск безплатно надав Україні термінали Starlink для потреби військових. Попри скандал із мирними пропозиціями, Маск запевнив, що продовжить підтримувати Україну і надалі.